Всім привіт, мене звати Айгуль. Я тільки закінчила підготовчий курс фронтенду в школі SkillUp. На цей курс попала якось випадково, просто перегортала сторінки в інстаграмі і натрапила на ній на рекламу. Чому саме фронтенд? Не знаю, було цікаво, тому що була можливість самому верстати сторінку, вибирати дизайн, як воно тобі подобається, бо якось в інтернеті натрапляєш на сторінку, вона така негарна. А так хочеться, щоб вони всі були гарненькі. От. На цьому курсі ми вивчали веб-частину, що складається з HTML та CSS3, та також вивчали JavaScript, але лише початок. Тож, сподіваюся, що на основному курсі, на який я обов'язково піду, ці знання будуть лише поглиблюватися. От. Дуже сподобався вчитель. Все ясно, зрозуміло. Навіть якщо іноді ти не робила домашку, це нічого страшного. Тобі все пояснять, все розкажуть декілька разів. Тому мені дуже сподобалося. Рекомендую.